Доброго дня! Я Олена Грицюк з Чернігова. Молодик. Цей місяць молодий, прошив зірками рік, бо кожен місяць він плекає нам надії. Він яблуком впаде із гуркотом до ніг, як сповняться вони у вчинках і подіях. Покотиться воно бруківкою від нас і зменшиться собі у голку золотисту. Старий чи молодий, завжди чарівний час в очікуванні слів і дослуханні істин. В Україні за мовою. В Україні скучаю за мовою, може, скажуть, не першочерговою, не єдиною хліб наш насущною, та болить, та аж нудить, та сушить за нею. Промовляй до мене українською, час від часу, подільсько-поліською, чи лемківською, чи полтавською, щоб наситити душу бунтарською. Так, смачні інші мови, чудові, та від рідної світобудова. Дякую. Міцного здоров'я і хай щастить.